Ліквідація льоду та питання об'єднання. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тиждень, що минає, приніс для краян неочікувані сюрпризи. Як приймають виклики закарпатці? Дивіться далі, тож сьогодні про таке. Ліквідація льоду, вода, крига та затори, об'єднання та децентралізація, реформа, що потребує продовження. Захистити батьківщину, є така професія, не літають вертольоти, колишня справа. Допоможемо дітям разом. Благодійний концерт для Закарпатської обласної дитячої лікарні. Також сьогодні про те, хто має право на безкоштовне протезування зубів та як виконуються ці програми на Закарпатті, чому і кого попереджають у Службі безпеки України та що шотландці побачили в нашій області. Ну і починаємо з теми, що грім серед ясного неба прогреміли посеред тижня льодові затори та підтоплення. Про них попереджали, але їх, як завжди, не чекали. Цей тиждень приніс для закарпатців чималі випробування. Різке потепління, паводок призвели до того, що область знову на межі катастрофи. Станом на вечір суботи залишаються підтопленими 13 дворогосподарств, 385 гектарів сільгоспугідь та майже 4,5 гектари присадибних ділянок у Мукачівському та Виноградівському районах. Паводковою водою перелито дорожнє полотно на дорозі місцевого значення у Виноградівському районі в селі Шаланки. Через станення снігу та скресання криги на річках Іршавка, Лютянка, Латуриця залишились 3 льодових затори, які не перешкоджають течії води в межах русла. Для ліквідації льодових заторів залучили піротехніків. За прогнозом Українського гідрометцентру, протягом наступних 3 днів прогнозується помірний мокрий сніг та дощ. Температура повітря в день від 0 до 6 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до мінус 2. Скресання криги на річках та заторів з льоду і підвищення рівню води до 1,5 метра триватиме і надалі. Що все починалося, розкаже Світлана Комлєва. Такі наслідки потепління та проливних дощів на Закарпатті протягом останніх кількох днів. Прогнозували паводок та льодоходи на усіх річках краю водники ще на початку тижня, та говорити про його масштаби не доводилось. Ми паводконебезпечний регіон Закарпаття. Для нас це не новина. І треба бути готовим до самого великого. На зміну великим мінусам прийшло по-справжньому весняне тепло, та от потішитись ним краянам не довелось. Сніг, якого в січні випало чимало, почав танути, на річках скресла крига. Таку картину жителі села Велика та Мала Ростока спостерігали з самого ранку четверга. Величезний льодовий затор фактично перекрив русло ріки Боржава. Намагаємося освободити електричну трубу від криги, щоб вона зараз не впала і нікого тут не побило. Міст, який сполучає два іршавські села, побудували ще у 70-ті роки минулого століття. Конструкція не надто міцна, тож місцеві не впевнені, чи витримає вона такий натиск. Величезні брили льоду товщиною подекуди до 40-50 сантиметрів підступили в притул до містка через ріку Боржава. Місцеві хвилюються, що крига може вщент зруйнувати переправу. Через те, що крига блокує течію, вода почала стрімко підніматись. Дороги в селі вже підтоплені. В небезпеці дворогосподарства та будинки селян. У 85-му році точнісінько так було, і крига з річкою, з водою туди по селу, аж до тої паралельної вулиці, до середини вулиці. Повністю була крига. Оце як тепер. Забори позривало, мости, що було у дворі, скажімо, мішки з чимось із зерном, у підвалах, оце було у воді, все пропало. На місці працюють фахівці піротехніки, та зрушити з місця кригу справа не з легких. Вниз по течії на річці Боржава, напротив села Гребля, зараз закладує спеціалісти опергрупи цієї піротехнічної групи, закладують зручатку. Один зруб вже провели, кілограм 200 заклали, один зруб провели, але результатів не дало. Зараз закладають другу партію. Ну, лід поки що не рушився. Тим часом вода підійшла до села Гребля. Тут на ділянці дороги Мукачів-Ороготин вона прибувала щохвилини. Піднімається десь сантиметр, у 10 хвилин сантиметр вода ся піднімає. От ставимо значки десь. Один сантиметр, то 10 хвилин, то десь у годину, вважайте, 5-6 сантиметрів піднімається. До вечора може бути критична ситуація. Там є перелив, там у нас чергують
Родники з Бреївського міжрайону прийняли одне господарство. Завезлися туди сипучі матеріали, 20 кубиків. Якщо там буде необхідність, буде насипати в мішки і носити по дамбі. Льодохід почався і на річці Тиса. На окремих ділянках висота льодових кришин сягала 3-4 метрів. Я ще таке в житті не вийду. Через станення снігу та скрисання криги на річках Боржава, Велика Уголька, Красна, Одаров, Річанська, Ріка та Хустець утворилося 10 льодових заторів. Паводкова вода вийшла на 9 доріг місцевого значення. Підтопило більше 1500 дворогосподарств, житлові будинки, підвали та сільгоспугіддя у 9 районах області. В соціальних мережах очевидці публікують шокуючі відео льодоходів. У Бронці на Іршавщині річка перенесла кригу на вулиці та обійстя. Тут у воді опинилося 28 будинків, дитсадок та магазин. Крига всюди – на вулицях і в дворах. Її принесли потоки води через льодовий затор на річці Красна. Стихія зруйнувала й два будинки. У воді також опинилось селище Кольчино. Тут затоплені сільгоспугіддя та двори, гинуть тварини. Через льодовий затор під Клиновецьким мостом вода з річки Визниця вийшла на дорогу. У людей біля пекарні затопило двори, хлів, загинула худоба, розповідають місцеві жителі. Весь потік води із Лизницького потоку і з льодом пішов сюди і зупинився тут, на цьому заторі. Пан Петро каже, вода у підвалі наполовину людського зросту. Зайти туди міг нормально, от вибрати звідти не зовсім. Я вже двері із підвала на вулицю відкрити не міг. Такий був сильний напор, що я через вікно вже з підвала вибирався. І зараз вода стоїть. Наробила біди стихія і на Хущині. Потік води і льоду зніс міст через річку Ріка. Присілок Мередюк залишився відрізаним від світу. Переправа наполовину зруйнована. Місцеві жителі бояться, що невдовзі підтопить і дорогу у Нижньому Бистрому. Наразі ріка вкрита брилами льоду, що вже зруйнували огорожу на березі. Та незабаром крига розтане, але небезпека не зникне, адже захисних споруд на річках краю побудовано значно менше, ніж потрібно. Практично 4 роки протипаводка програма не працює. Держава не фінансує. Є дільниці у нас не захищені. Це в гірських місцях. Я вже говорю про більш пізніший термін, що буде. От, звичайно, буде десь берегова ерозія, буде розмив берегів. Все можливо бути, як про звичайному паводку. І завдання, я думаю, наше таке, щоб ту шкоду для людей, для нашого населення звести до мінімуму. У посиленому режимі вже кілька днів працюють рятувальники, водники, піротехніки. Та цілком можливо, нинішня ситуація лише вершина айсберга. Адже тисячі тонн криги та снігу ще, ймовірно, підкинуть чимало проблем. І до інших тем. Щороку в Закарпатській обласній дитячій лікарні лікують більше 12,5 тисяч дітей. Обстеження тут проходять 160 тисяч малюків щороку, при тому, що спроможність поліклінічного відділення розрахована на 120 тисяч дітей. Про найбільший дитячий лікувальний заклад області, про його потреби, проблеми та розвиток у сюжеті Анни Товт, яка спілкувалась із головним лікарем, аби почути про потреби Закарпатської обласної дитячої лікарні. Уже більше 65 років в Мукачеві працює обласна дитяча лікарня. За цей час медичний заклад зазнав чимало змін та реформ. На сьогодні у лікарні функціонує 14 стаціонарних відділень. Є поліклінічне відділення, приймальне відділення, крім цього, і реабілітаційний центр для дітей з ураженнями центральної нервової системи. Ми маємо 447 ліжок, це лікарня обласна для лікування дітей різного профілю з усіх районів області. Є два відділення анестезіо-інтенсивної терапії, одне відділення на 12 ліжок для дітей новонароджених, інше відділення від 1 місяця до 18 років – 6-ліжкове. Щороку в поліклінічне відділення по допомогу до лікарів звертається більше 160 тисяч дітей. Стаціонарно у медичному закладі лікується більше 13 тисяч. Звичайно, є перегрузки, є більша нагрузка на лікарів, тому що більшість все-таки йде в дитячу поліклініку з районів області. Це є теж проблема, тому що є в кінці кінців треба буде вирішувати, щоб рівень надання допомоги дитячому населенню і в районах краще покращувався, щоб могли люди там безпосередньо йти і тут більше вже всього консультуватися в обласній дитячій лікарні. Ну, є така ще такий нюанс, що
місто Мукачево і Мукачевський район фактично діточок не лікує. Лікуємо ми. Це досить вигідна ситуація, тому що стаціонар обласної дитячої лікарні надає більш кваліфіковану допомогу, ніж в районах області. За роки своєї роботи лікарня розвивалась і вдосконалювалась. За словами головного лікаря, зараз медичний заклад оснащений обладнанням, приладдям та інструментарієм, що дозволяє на високому рівні проводити обстеження і лікувати дітей області. Ми отримали 3 швидкі допомоги, 2 з яких реанімобілі на дизельному паливі, з котрими ми можемо возити діточок і по області, і в Київ транспортувати. Це велика допомога. 4 наркозно-дихальні апарати в операційних ми забезпечили сучасним обладнанням, дуже хороші апарати, і ряд інших там комп'ютерів і тому подібне. Придбали тепер завдяки Голландії в торакопульмонологічне відділення завідуючий Серденко сучасний фібробронхоскоп. Сприяють у фінансуванні лікарні не лише депутати, а й благодійники. За останні роки за кошти меценатів вдалося і закупити нове обладнання, і провести ремонтні роботи. Ми за останні більше як 10 років мали вже можливість навчати наших лікарів в Угорщині, в Америці. І тепер проходять навчання один лікар в Америці, стажування. Тепер вернулася із Будапешта наша лікар, завідуюча очними хворобами. Ми будемо впроваджувати операції при мікрохірургії ока, щоб ми не посилали таких діточок в Київ, Одесу. Минулого року в лікарні провели ремонтні роботи та замінили опалення у поліклініці з північної сторони. Однак це лише невелика частина того, що потрібно ще зробити. Ще є друга половина, котру би нам хотілося зробити. Є проблеми з тим, що треба покрівлі міняти на поліклініці, в інфекційному відділенні, в пральні. Треба упорядковувати територію, щоб вона була більш ухожена, красивіша, фасади, будівель, ремонти і так далі. Значить, є потреба ще в деяких апаратах, котрі нам потребуємо. Звичайно, потреба в медичному високоякісному обладнанні завжди актуальна, адже медицина рухається вперед, і чим новіші технології, тим більше можливостей у лікуванні і наданні допомоги дітям. Ця ситуація, котра є у нас, нас не задовільняє, і людей не задовільняє, тому що є очереді, є недостатньо ліків, є недостатні умови перебування для матері і дитини, нам би хотілося того все краще. Ну, ми знаємо, що ситуація економічно важка. Зараз у лікарні працює 5 заслужених лікарів України, 5 кандидатів медичних наук. Більшість лікарів мають вищу категорію. Закладу є чим гордитися, однак багато що ще потрібно зробити. Тому тут щиро сподіваються як на підтримку з боку держави, так і на благодійників та волонтерів. Адже від цього залежить здоров'я наших дітей. Більше 200 тисяч гривень зібрали та передали представникам Закарпатської обласної дитячої лікарні під час проведення благодійного концерту на підтримку цього лікувального закладу. На концерті «Допоможемо дітям разом», що пройшов у кінотеатрі «Перемога» 4 лютого в Мукачеві, до збору коштів долучились великі підприємства, які працюють у місті, багато небайдужих людей. Кажуть, добру справу підтримувати обов'язково треба, адже гуртом можна допомогти тим, хто найбільше цього потребує. Підтримав проведення благодійного концерту і народний депутат України Василь Петьовка. Як усе було, дивіться далі. Благодійність у серцях закарпатців живе. Як доказ, концерт у Мукачеві із доброю метою зібрав більше 400 глядачів. Перший такий захід у місті відбувся на підтримку Закарпатської обласної дитячої лікарні. Підтримали ідею зірки української естради. На сцені кінотеатру «Перемога» виступили гурт «Гетьман», Альоша, Віталій Козловський та Олег Винник. Кохайтеся, і нехай наше майбутнє росте щасливим і радує нас. Я завжди поруч. Зіркова гостя Альоша переконана, творити добрі справи треба, бо це ж діти, а вони – наше майбутнє. До того ж, скільки малечі можна врятувати, передавши такі кошти лікарні? Це, по-перше, стосується дітей. Я, як мама двох синочків, відчуваю і знаю,
як це потрібно нашому новому поколінню, тому що це наше майбутнє, це наше життя, це те, як вони самі будуть жити, це те, як буде жити наша країна, це те, як буде жити взагалі світ, тому треба робити добрі справи, робіть все, що ви можете і як можете. Віталій Козловський також зізнався знімальній групі, що участь у благодійних концертах бере часто. Співак каже, у час, коли всі перетворюються на машини зі здобутку грошей, важливо залишатися людиною і допомагати, наскільки є можливість. Хочеться, щоб ці діти сьогодні мали надію на краще майбутнє. Хочеться, щоб в них принаймні горіли очі, тому що щоб їм приділяли увагу, ну, принаймні тим дітям, хто обділений батьківською увагою, розумієте, так? І ті діти, які хворіють, все це дуже печально, але це реалії життя, і ми з цим маємо погодитися, ми маємо бути сильними, і ми маємо триматися за руки, тобто допомагати. Із повної зали глядачів на виступ Віталія Козловського по-особливому чекала одна дівчина. Вікторія Лисюк захоплюється творчістю співака уже більше 10 років. Вона зізнається, знайшла у ньому не тільки талановитого співака, а й дуже рідну людину. А найголовніше – усе взаємно. Про те, що благодійний концерт справді став утіленням добра і милосердя, далі без коментарів. Ні, тільки без емоцій, я тебе прошу, давай. І щастя, це її дійсно, я не знаю, я не можу сказати. Завдяки йому вона поступила в університет, закінчила журналістику, завдяки йому вона їздить на кожну зустріч. Це людина, яку вона дійсно любить, щиро любить. Ви розумієте її стан, ну, досить... Люди, які нам дають досвід, є люди, які дають нам там можливість чомусь навчитися. А є люди, такі ангели, які лікують наші душі, і в такі моменти якоїсь такої зрадливості ти розумієш, що в тебе є така основна підтримка, і виростає в тебе ніби як ззаду два крила, і ти летиш, і ти розумієш, я це здолаю, я далі піду, тому що ця людина потребує моєї сили. Мені приємно, що, можна сказати, в армії або просто серед справжніх людей, небайдужих до моєї творчості, є ось такі люди, як Вікторія. Це гордість моя. Містер щастя Олег Винник зізнався у коханні до Закарпаття і розказав, чому такі концерти важливо проводити якомога частіше. Це дуже добра справа, і я дуже щасливий, що є такі люди, які взагалі створюють такі проекти, що називається благодійність. Тому що на сьогоднішній день ми всі наскільки заклопотані своїми всякими там справами, амбіціозними і всякими кар'єрами, і забуваємо про якісь справжні і відверті речі, за що ми не потребуємо ніякої там якоїсь віддачі, а просто-напросто допомагаємо. Під час свого виступу Олег Винник просто підірвав зал. Сидіти на місці слухачі не могли. Емоції переповнювали усіх. Як тепер після Вінника вертатися до них додому? Всі сподобалися, особливо Олег Вінник. Треба побільше таких благодійних концертів робити, тому що допомога дітям дуже потрібна. І була можливість потанцювати гарно, повеселитися, і настрій чудовий. Ой, дуже гарно, емоції переповнюють. Ну всі, Альоша, ну Вінник перевершив сам себе, напевно. Концерт, неймовірно, був приємний, неймовірно насичений. І благодаря нашим меценатам, предпринимателям города он состоялся. Ми дуже довольні, що ці деньги, які поступають в общий, так сказать, котел, в бюджет, это мероприятие поступит именно кому надо на сьогодні, которые особенно нуждаются, это наши дети. Класно, все було супер, все було
на вищому рівні. Хотілося б, щоб було в нас побільше таких концертів. І ще з такою гарною метою, як ми сьогодні відвідали цей концерт. Ми не тільки відпочили, ми ще й зробили дуже добру справу. Більше 200 тисяч гривень на потреби ОДЛ допомогли зібрати представники підприємств та усі небайдужі до долі та здоров'я підростаючого покоління. Готівку під час концерту на сцені передали представникам дитячої лікарні. Не тільки нашу лікарню потрібно підтримувати всіх діточок. Від імені 15 тисяч діточок. Ви знаєте, який це голос діточок, щорічно, які лікуються в нашій лікарні? Подякувати вам, подякувати організаторам цього концерту. По сьогоднішньому концерту вилучили лише 200 тисяч гривень. Такі благодійні концерти проводять для того, тому що не йде 100% забезпечення лікарні, не лише нашої обласної дитячої лікарні, а всіх інших лікарні фактично по Україні. Так що це дуже важлива річ. Уже незабаром у інформаційних програмах «Хемстудіо» ми розкажемо, на що використали у дитячій лікарні зібрану суму. Благодійний концерт відбувся за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Питання децентралізації на Закарпатті цього року має всі шанси зрушити з місця. Принаймні в цьому наших журналістів запевнили під час зібрання по децентралізації за участі голів рад, експертів та консультантів. Про що говорили? Чому реформа, яка вважається однією з кращих з початку 2014 року, зупиняється та які закони необхідні для її продовження? Дивіться далі у спецрепортажі сьогоднішнього випуску. Дорога на вулиці Садовій у порівнянні з центральним автошляхом просто жахлива. Та коли її вдасться відремонтувати, каже голова села, поки не загадує. Протяжність дороги кілометр 250 метрів. Вартість проєктно-кошторисної документації на цю дорогу становила практично 3 мільйони гривень. Бюджет села 2 мільйони. Коли ми її зробимо своїми силами, я так думаю, всім зрозуміло. При такому бюджеті ця дорога може зробитися тільки за рахунок або державного бюджету, або після об'єднання територіальних громад і, скажімо так, за грантові кошти чи кошти вже від самої територіальної громади. Бюджет села просто мізерний, хоча село Тарнівці славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило, а тому на розвиток населеного пункту коштів просто нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує і Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад. Ми зініціювали об'єднатися 8 громадам, а до кінця ми залишилися лише 3 – Холмківська, Тарнівецька і Сторожницька. Сільська рада, значить, ми почали з жовтня місяця. В п'ятницю ми вже подали документи в обласну адміністрацію на висновок. Зараз громади чекають на позитивний висновок обласної адміністрації. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС, після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться 2 великі потужні заводи – Дзюджебіл і Ядзакі. Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в області, в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйони прибуткового податку. Тому для нас це є великі кошти. Посчитали нам, що наш 3 громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. На відміну від Холмківської громади, у Великому Бичкові врахували запропонований державою варіант і взялися за його реалізацію. У Великобичківській громаді повинно би об'єднатися 9 населених пунктів відповідно до перспективного плану об'єднання Великобичківської селищної об'єднаної територіальної громади. А саме такі, як Великий Бичків, Верхнє Водяне, Стримба, Водиця, Плаюц, Луг, Росішка, Кобилецька Поляна та Косівська Поляна. У разі утворення Великобичківська громада могла б стати однією з найбільших
на Закарпатті, як за територією, так і за кількістю населення. Ще в квітні 2016-го депутати Великовичківської селищної ради ініціювали об'єднання з вищеперерахованими населеними пунктами і надіслали листи з пропозиціями у сільради. Наразі відповіді ми отримали лише від трьох сіл Рахівського району. Це село Луг, село Водиця та Верхнє Водяне. Одні, в свою чергу, відтермінували питання об'єднання, другі утрималися від прийняття рішення, треті відмовили і запропонували своє бачення об'єднаної територіальної громади. Наразі процес децентралізації у селищі фактично припинений. Із пропозицією об'єднатись виступили і активісти Тячівщини, зокрема сіл Лопухово, Німецька Мокра, Руська Мокра та Ущорна. Ідея начебто непогана, проте аналітики при сільраді підрахували. В разі об'єднання бюджет села втратить майже 70%. Через те, що проблеми сіл стануть спільними, левова частка фінансів Руської Мокри буде скерована на розвиток Ущорної центру об'єднаної громади. Із тих коштів, які ми заробляли чи заробляємо, необхідно буде виділяти для того, щоб центр, щоб не стидно було, як депутати ословлялися, щоб не стидно було зайти в центр. Що то є центр об'єднаної громади, звичайно, на нього треба виділити певну кількість коштів. Сполучення, автобусне, дорожне, ну і багато іншого. Небажання депутатів Руської Мокрої об'єднуватись із депресивними селами зрозуміле, адже за час самостійного плавання в селі вдало ремонтували дороги і привели до ладу дошкільні навчальні заклади. Навіть перевиконали поставлені нами цілі перед собою, тому що ми планували зробити один, максимум два проекти по дорозі, то є кілометр дороги. Ставились ми питання перед собою зробити невеликий ремонт в дитсадках, так як там була необхідність тієї роботи. Так ми їх зробили. Окрім несправедливого перерозподілу коштів, село може втратити й робочі місця. Безпосередньо це стосується працівників бюджетної сфери. За прикладом, далеко ходити не потрібно. Якщо центр перенесуть до іншого села, працівники селищної ради можуть шукати собі нову роботу. Ніхто не буде проти. Якщо буде це робочі місця, робота людям, щоб не було ніяких закриттів, скорочень, це саме головне, і аби мали де люди працювати. Загалом у Руській Мокрі повністю не відмовляються від об'єднання. Рішення про злиття просто відтермінували. В населених пунктах, де гуртування громад вже відбулося, працює спеціальна комісія, яка вивчає досвід колег. Тому об'єднання Руської Мокрої – це лише питання часу. Тим часом приклад успішної децентралізації – Вільховецька об'єднана громада. За останній рік там зробили те, чого не спромоглися за 10 років. До її складу увійшли 6 населених пунктів – це Вільхівці, Вільхівські Лази, Добрянський, Вільхівчик, Сасово та Раково. Михайло Цірик, голова громади, каже, від таких змін одні плюси. Це позитивно вплинуло на наповнення бюджету. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс ця освітня субвенція і медична субвенція. І додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Нещодавно у Вільхівцях встановили 4 дитячі майданчики, 3 з них на базі дошкільних навчальних закладів, 1 у центрі села. Кошти виділили із місцевого бюджету. Дорога зробили, благоустройство дуже хороше. За рік зробити то теж треба гроші, треба командира хорошого. Народ довольний. І вже на початку лютого 2017-го в Ужгороді учасники регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування підбили підсумки децентралізаційної реформи за 2016 рік. Другий етап, скоріш за все, почнеться, коли в Україні буде близько половина населення і території об'єднаних, проживати в об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній день в Україні це 366 громад. Це 20% території і 17% населення вже проживає в об'єднаних територіальних громад. В Закарпатті, ви знаєте, є 3. Я думаю, що ключовий рік 17-й, Україна перейде до екватора. І всім скептикам, всім неприхильникам, всім, які не вірять в цю всю реформу, люди і народ нашої країни докаже, що ось ми добровільно. Сьогодні Закарпатська область в питанні об'єднання громад посідає одне з останніх місць в Україні. Область єдина, де досі немає перспективного плану. Створено наразі 3 громади, та ще 2 чекають на вибори. Чинні голови великих населених пунктів кажуть, виборів не бояться. Однак питання, чому не об'єднуються? Ми починаємо ініціювання об'єднання. Найближчі села, то, напевно, Забрідь. Села Пасільської сільської ради. Малий Березний мав би по плану йти до нас. Попередньо згоду
вони не дають, тому що в них були досить добрі бюджети від заправок. Не страшно, що страшно. Ми повинні об'єднуватися, тому що це наше завдання – робити все можливе для того, щоб громада жила краще. Зараз ми маємо небажання сільських голів йти на об'єднання з нашим містом, тому що вони в першу чергу вбачають в цьому і десь втрату своїх повноважень, переживають за ці землі, які їх оточують. І вони мають певний вплив на свої громади, тому вони поки що бажання не мають. Та процес об'єднання – це тільки мала частка у децентралізаційній реформі. Законопроекти, які є важливими у процесі об'єднання, наразі відсутні. Нема цих найнеобхідніших законопроєктів, які внесені в парламент. Одні довший час там перебувають, одні вже коротший час. Це законопроекти, які стосуються доприєднання, які стосуються зміни меж районів, які стосуються служби в органах місцевого самоврядування. Голова обласної ради каже, більше питань до децентралізаційної реформи не на місцях. Наразі, на думку Михайла Рівіса, реформа децентралізації в Україні, цитую, захлинулась. Ми бачимо бажання уряду і президента здійснювати реформи. Я ще раз говорю, що багато питань впирається безпосередньо в апарат, який застарілий, який тяжко рухається, якому важко мінятися, вони не хочуть це міняти. От є багато питань, які залежать від Верховної Ради України. Учасники регіональної платформи чекають, що питання реформи таки зрушать з місця. Завершили ж засідати, підтримавши звернення до народних депутатів. Зокрема, у ньому просять активно підтримати низку внесених до Верховної Ради законопроєктів. Прокоментував ситуацію щодо децентралізації та створення об'єднаних територіальних громад депутат Верховної Ради Василь Патьовка. У коментарі йдеться про наступне. За даними аналітиків, наразі реформа загальмувала і не може розкрити весь свій потенціал. Вказують кілька причин. Серед них і те, що згідно чинної Конституції України, територіальна громада – це добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл. Тобто йде неузгодженість із законом України, який передбачає можливість об'єднуватися не тільки селам, а й селищним радам та містам. Наразі є громади, які бажають об'єднатись, проте перебувають у суміжних районах, областях чи прагнуть об'єднатись з містами обласного значення. Для продовження реформи потрібно ухвалити зміни до Конституції щодо децентралізації, прийняті Верховною Радою у першому читанні. Згідно цих змін, первинною одиницею адміністративного устрою стануть громади, від яких далі йде утворення районів і в подальшому регіонів. Інше, що гальмує об'єднання громад, протидія на місцевому рівні. Низка сільських, селищних, міських голів вдаються до саботажу цього процесу. Одна з причин таких дій представників органів самоврядування – проведення виборів до новостворених об'єднаних громад. Коли ж представники влади та політичних партій на місцях ризикують програти вибори, об'єднання блокується. Наразі доцільно ініціювати дискусію щодо запровадження крайніх термінів добровільного об'єднання до 1 жовтня 2017 року. Подальші об'єднання мають відбуватись згідно перспективного плану розвитку, затвердженого Кабінетом міністрів. Європейський досвід демонструє, що основна роль у формуванні адміністративно-територіального устрою має належати уряду та профільним міністерствам на чолі з прем'єр-міністром. У разі відсутності узгодженості вказаних питань, Україна може стати першою країною, яка провалила реформу децентралізації. Цілий ряд європейських країн пройшов процес об'єднання громад, і це дало серйозний поштовх розвитку для їх економіки. Процес об'єднання, в тому числі і на Закарпатті, необхідно завершувати, адже він дав би можливість розвиватися населеним пунктам та реалізувати їх економічний потенціал, удосконалювати інфраструктуру та соціальну сферу. На сьогодні проведення децентралізації є однією з найефективніших реформ, що впроваджуються в Україні з 2014 року. У 2015-му в Україні було створено 159 об'єднаних територіальних громад, у 2016-му – ще 198. На початок 2017 року в Україні успішно функціонує 367 об'єднаних територіальних громад. Разом з тим, це лише 10% від загальної кількості населених пунктів в Україні. На Закарпатті досі створені і успішно функціонують лише 3 територіальні громади. На Закарпатті СБУ жорстко реагуватиме на прояви сепаратизму та антиконституційну діяльність. Співробітники Управління Служби безпеки України в Закарпатській області вживають заходів з недопущення вчинення антиконституційних дій під час запланованих масових заходів в Ужгороді. Правоохоронці викрили місцевого мешканця, який через соцмережі закликав проводити акції протести та зі зброєю в руках захоплювати державну владу. За фактом антиконституційних закликів розпочати кримінальне провадження співробітниками Служби безпеки України.
Також вони попередили організаторів запланованих масових акцій про неприпустимість вчинення дій із зміни та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Спецслужба й надалі жорстко реагуватиме на прояви сепаратизму та антиконституційну діяльність. Інформація від прес-групи ОСБУ в Закарпатській області. Поки на заході країни Служба безпеки попереджає на сході країни, на цьому тижні тривають обстріли, спровоковані у Авдіївці російськими військами. Місто на межі гуманітарної катастрофи, обстріли тривають, гинуть військові та мирне населення. Лише наприкінці тижня російські окупаційні війська 115 разів вели вогонь по позиціях українських військових, про це йдеться у повідомленні прес-центру АТО. Розповідають про загибель 3 військових наприкінці тижня, крім того, ще 7 поранено. Стріляли найбільше на Донецькому напрямку. Вогонь вели з градів, мінометів, танків, стрілецької зброї. Неспокійно також на Маріупольському та Луганському напрямках. Є така професія – батьківщину захищати, особливо популярна вона зараз. І слово «професія» тут ключове. Адже сьогодні в нелегкі часи наша країна потребує справжніх спеціалістів військової справи. Зайві руки сьогодні не завадять майже у всіх видах та родах військ. Першими про вакантні посади заговорили інженерно-саперні та артилерійські війська. Шукали контрактників і у Виноградові, де останнім часом теж спостерігається доволі велика зацікавленість серед юнаків військовою справою. Вже з десяток парубків вступили до лав Збройних сил України за контрактом. Про військову справу далі – Сергій Фомін. Стрілецька зброя різних калібрів, 152-мм гаубиця Д-20 та справжня установка залпового вогню «Град». Такий доволі незвичний та зловісний пейзаж житель Виноградова та його гості спостерігали на початку тижня. Справа в тому, що в самому центрі мирного міста представники Збройних сил вирішили розгорнути ярмарок військових спеціальностей, головна мета якого – популяризація та покращення авторитету української армії. На сьогоднішній день у нас є вакансії в артилерії, є вакансії в інженерній військах. Ми пропонуємо всім ознайомитись не просто, так би мовити, знаєте, як по телефону, або побачити і відчути це, поспілкуватися з бійцями, які вже виконують свої обов'язки. Тобто вони розкажуть, що для цього необхідно, що для цього потрібно. Хоча з 2014 року українське військо і не потребує особливої реклами, воно здобуває свої дивіденди на фронтах, такі заходи все одно потрібні. Люди лякаються, а от ти прийди в військову частину, поцікався, зайди в військкомат, ознайомся. Там є фахівці, які надуть кваліфіковану допомогу, які розкажуть, що це таке, для чого це потрібно, що воно надає в майбутньому, перспективи і так далі, тому подібне. Тому, ну, є умови, є, ну, так би мовити, поштовх, тому що військова служба за контрактом – це майбутнє Збройних сил. В першу чергу ярмарок потрібен, аби повідомити охочим вступити до лав Збройних сил, які саме спеціальності сьогодні потрібні. Це, без перебільшення, приносить свої плоди. З початку року, а це ще місяць, який прийшов, Виноградова і Виноградовському району заключили 10 чоловік контракт Збройними силами. Це дуже хороший показник. Дай Бог, щоб такий показник тримався на протязі всього року. Хоча акція військових і носила доволі серйозний, подекуди суворий характер, атмосфера в оточенні справжньої бойової техніки склалася невимушена і більше нагадувала святкову. Ті, кого зацікавив ярмарок, вільно прогулювалися серед бойових машин, які ще зовсім недавно знищували ворога в зоні АТО, куштували армійський чай з димком, приготовлений на польових кухнях, та спілкувалися із тими, хто не з чуток знає, що таке справжня чоловіча робота. Така зацікавленість контрактною службою в першу чергу свідчить про те, що міф про напівзруйновану, розкрадену, вічно голодну та холодну армію поступово розвіюється. Сьогодні у військових частинах навряд чи можна побачити той безлад та руйнацію, яка панувала на початку 90-х після розпаду Радянського Союзу. Разом із цим Міністерство оборони вирішило більше не звертати увагу на кволих, вічно хворих уклоністів. Тепер до армії запрошують здорових, сповнених бажанням служити чоловіків та жінок. Не жарт, що зарплатня контрактників сьогодні може конкурувати із окладами більшості престижних вакансій. Початкова ставка військовослужбовця, що несе службу за контрактом, сьогодні від 7 тисяч гривень. Суттєво покращилася і матеріально-технічна база української армії. Не варто скидати із рахунків і те, що суспільство більш уважно почало ставитися до своїх захисників. Про це, наприклад, в ефірі телеканалу «М-студіо» в програмі «Громадський контроль» розповіли військові, які нещодавно повернулися із зони проведення АТО.
Завдяки діяльності деяких підприємців Закарпаття, що дуже радує. От є такий позитивний момент, коли от військовослужбовці можуть відвідати ті ж самі там термальні води, тобто санаторії, ну, які знаходяться на території Закарпаття. От я знаю про таку співпрацю і в Виноградівському районі, і в Берегівському. От ряд наших військовослужбовців вже туди їздили. Ми фактично зараз хочемо започаткувати на вихідні дні поїздка, тому що у нас відсотків 40 це не закарпатці, знаєте, вони з інших областей. Тому приїхати сюди, ну, я думаю, що це варто і подивитися. Люди платять великі гроші, а тут фактично вони перебувають так. Тому є підтримка, є і в плані матеріального там забезпечення, там надають допомогу і в ремонті техніки, в закуплі там тих чи інших там, так би мовити, там дефіцитних там матеріалів, які, ну, по лінії Міністерства оборони не можна достати. За прикладами далеко ходити не потрібно. Повертаючись до Виноградова на ярмарок військових спеціальностей, варто взяти до уваги формат спілкування цивільних із військовими. От, наприклад, сапер Дмитро розповів цікаву історію. Байка це чи ні, хто знає. Однак молодь слухала, роззявивши рота. Було такий випадок, що от в Луганській області в бабульки був заборчик зроблений з мін. Дорожка протитанковими мінами виложена. Бабулька, кажеться, в неї ще з війни залишилося. У нас в неї в підвалі десь воно валялося. Так що веселі випадки бувають. Наша армія усилилася з такими солдатами, як у нас. Ми поборемо все. Висновок напрошується сам собою. Боронити країну є кому, а як кажуть військові, є чим. Жартують, дозволяв би ландшафт, привезли би значно більше зразків, в тому числі і сучасного озброєння. За останні роки в Україні, на жаль, занепала чимала кількість підприємств, які свого часу не лише давали роботу тисячам громадян, а й робили славу не тільки Закарпаттю. Серед таких заводів яскраво виділяється закарпатський машинобудівний, який більшість знають як вертолітний. Про минулу славу промислового гіганта та який його стан тепер, розкаже Яна Шершун. Колись на цьому заводі виготовляли запчастини для радянських гелікоптерів та складові до літаків сімейства ТУ. Заснували його в 70-х роках минулого століття як Закарпатський машинобудівний завод. Невдовзі він став вертолітним виробничим об'єднанням. Технічне обладнання тут було з цифровим програмним управлінням, яким на той час міг похвалитись далеко не кожен завод. А працювало тут близько 5 тисяч осіб, як місцевих, так і приїжджих. Завод у свій час мав багато профілакторій, своїх профілакторіїв, мав на узбережжі Чорного моря в Одесі. Завод у свій час мав свій самоліт Як-40 службовий, два вертольоти і так далі. Через секретність заводу добове навіть не позначали на картах. Однак завдяки підприємству в населеному пункті була побудована практично вся інфраструктура. Поліклініка, водоканал, садок, школи, стадіон, 16 багатоповерхівок та технікум. Щодо останнього, то він випускав спеціалістів не лише місцевого масштабу. На архівних відео про завод розповідає його найавторитетніший директор Дмитро Подольський. Завершили ми безумовно нашим машинобудівним технікумом, де і зараз навчається 500 учнів технікуму, які постачають для спеціалістів середньої ланки не тільки нашого підприємства, але й інших підприємств, розташованих в нашій республіці. Щодо продукції, яку тут виготовляли, то перелік доволі широкий. Від багатьох комплектуючих малих деталей до окремих частин пасажирських авіалайнерів. Складові до літаків сімейства ТУ, крісла на літаки Ан-24, Іл-76, Ту-154 і для найбільшого у світі літака «Мрія» – крила та авіамашини. Перша продукція була, вийшла аеросани. Аеросани, амфібія, коли космонавтів там не могли у тайзі знайти, то спеціально розробили аеросани-амфібію. На Дубівському заводі планували розгорнути виробництво гелікоптерів Мі-34, адже тут була виконана технологічна підготовка виробництва та виготовлено необхідне оснащення. Тоді була задача побудувати вертольот, який двохпісний, маленький був, тому що на той час, щоб привезти там 2-3 чоловік, чи там двох, там буквально кудись полетіти, то треба було піднімати машину там, ну, там, не знаю, Мі-8, по-моєму, був саме на 8 чоловік. Мі-34, який мав повний цикл виробництва, тобто тут була і технічна база, інженери, зібрані з цілого Радянського Союзу, які там були просто, ну, кращі на той час. Однак через розпад СРСР закарпатське підприємство передало тільки одну експериментальну машину в КБ «Міля». І на цьому програма виробництва була закрита. В
інженери, які його будували, самі креслення, ну і так далі. Україна свій шанс не використала, і місцеві жителі все порізали на брухт, як продукцію, так і виробничі станки. Тепер на цій території діє декілька підприємств, однак нічого спільного з колишньою продукцією не виготовляють. Тепер, на даний момент, чесно кажучи, що він випускає? Випускає якусь таку продукцію товарів народного споживання. Наладили прив'язні системи, випускають, наладили виробництво котлів, ну, але то є мізер. Кому зараз підпорядковується завод, незрозуміло, чи то Міністерство промислової політики, чи Міністерство оборони. Однак ні ті, ні інші не приділяють йому достатньої уваги, і, можливо, невдовзі про колишній промисловий гігант вже нічого не нагадуватиме. Зважаючи на постійні економічні та політичні кризи, без пільгових програм у переважній більшості зараз не обійтись. Так, з 2011 року в Закарпатті діє програма пільгового протезування зубів. Спочатку дії цієї програми на цю послугу здебільшого мали право ветерани війни, почесні донори та пенсіонери. За останні два роки у зв'язку з ситуацією на Сході до цих категорій додалися ще й учасники бойових дій, які, до речі, мають право на його першочергове проведення. Тож, як реалізується ця програма в різних куточках області? Та чи знають про неї громадяни? Дивіться в сюжеті Ірини Ковальчук. На сьогодні на пільгове протезування претендують близько 5 тисяч закарпатців. Але тих громадян, які його потребують, але не мають змоги звернутися до лікаря, чи взагалі не знають про таку послугу, ще більше. Серед них і пан Василь, який сьогодні прийшов до стоматолога на огляд якраз для подальшого протезування. Треба один зуб удаляти, другий лікувати. І там далі доктор подивиться і протезувати. Тут лікар відразу пояснює пацієнту, хто має право на протезування. І, як виявляється, пан Василь, якраз ветеран праці, має змогу його отримати першочергово. Є програма на учасників АТО, є програма на інвалідів війни, а сьогодні програма на всі пільгові категорії, я так розумію. І ви, як ветеран праці, маєте можливість протезуватися. Незважаючи на це, після огляду чоловік зауважує, що йому простіше заплатити 5 тисяч гривень, аніж чекати своєї черги. Запишуть на очередь. Очі треба чекати 2-3 роки, що взагалі зуби повипадають, доки піде очередь. А от пані Марта хотіла скористатися пільговим протезуванням зубів, але не вдалося. Жінка каже, лікар її запевнив, що вона як пенсіонер не підпадає під пільгову категорію. Я пенсіонерка, але не всі пенсіонери підпадають. Ветерани праці, там чорнобильці, то я не входжу в ці категорії. Але пенсіонери таки мають на це право, і це підтверджує стоматолог Ростислав Лесів. Але різниця між пільговими категоріями все ж є. А саме, хто має право на безоплатне протезування позачергово, першочергово, а хто у загальній черзі. Інваліди, учасники війни, вони мають право на позачергове протезування. Донори, почесні донори, мають право на позачергове протезування. Учасники війни, учасники бойових дій, члени родин загиблих. Щоб скористатися послугою, потрібно прийти до ортопедичного відділення обласної стоматологічної поліклініки з документами. Далі – процедура реєстрації. Якщо це учасник АТО, це посвідчення учасника АТО. Якщо це ветеран праці, посвідчення ветерана праці, чи є можливість, і чи є ті пільги зараз його безкоштовно і позачергово протезувати, він або скеровується до спеціаліста іншого профілю, там терапевта, хірурга для підготовки до протезування. Якщо ні, його реєструють, беруть в нього всі необхідні дані. Загальна вартість пільгового протезування в середньому 2300 гривень. До цього потрібно додати терапевтичне лікування, підготовку і хірургічне втручання. Тому, окрім коштів на безпосереднє протезування, область виділить гроші на медикаменти. Журналісти промоніторили, як реалізується програма у різних районах Закарпаття. Почали зі стоматологічного відділення Мукачівської ЦРЛ. Чула. Так. Ну, скористалися програмою, поставили собі зуби безкоштовно зрок? Ні, тепер ставлю. Я користався лише давно вже. До чого? Я сказала, скільки з мене, мені сказали, це безкоштовно. Є категорія інвалідів війни, які обслуговуються за рахунок обласних фондів. Кожен рік область виділяє приблизно в цьому, ну, однакова сума з 90 до 1200. Так, також є фонд, є Чорнобильський фонд. Кожен рік виділяють нам
суму. Значить, в цьому році вони нам виділи на місто 34 тисячі, на район 25 тисяч. Відповідно цих коштів ми відпротезували місто 16, а район 10 осіб. Завідувач відділення каже, коштів для всіх охочих протезувати не вистачає. Тож є черги. На сьогодні це 1741 чоловік. Практично у нас пропротезовано цьогоріч 446 осіб, всі, які майже мали право, отримали зубопротезування. Ми упорядковуємо чергу, тому що черга складалася дуже багато років, деякі треба провести корективи. І я думаю, що взагалі питання по зубопротезуванню в цьому році ми закриємо. Це не єдина проблема, з якою стикаються сьогодні стоматологи та й уся медична галузь. Мова йде про постійні реорганізації, скорочення чи закриття. Тому рік, як така поліклініка була ліквідована, значить, перевели її в стоматологічне відділення ЦРЛ, і в штат якого входить лікувальне відділення і госрозрахункове. Завідує відділенням ШАХ. Це Юрій Миколаївич. Ну, я як відділення ортопедичне, як було, так і залишилося. Як воно буде себе перевернути? Будемо бачити. Ми підпорядковані ЦРЛ, так що всі, які зміни будуть, значить, вони нас так, як тоді, поставлять до відома, і на тому буде все. Ну, я думаю, що вона не закриється. Тож варто сподіватися, що стоматклініка у Мукачеві функціонуватиме і надалі. З міського бюджету на цю програму, яку приймають кожні 5 років, щороку виділяють кошти. Цьогоріч, як і в минулому році, виділено 500 тисяч із міського бюджету на фінансування даної програми. Окрім того, 150 тисяч виділено із обласного бюджету для зубопротезування ветеранів війни та чорнобильців. Принцип фінансування програми безкоштовного та пільгового зубопротезування населення Іршавського району аналогічний. Частково за кошти районного, обласного бюджету та фонду Чорнобиля. У 2016 році по цій програмі з обласного бюджету нам було виділено 72 тисячі 963 гривні, причому в 2015 році виділено було 29 тисяч 807 гривень. Тобі ж у нас почти в три рази, майже в три рази більше, ніж в 2015-му. За минулий рік безкоштовно отримали зубні протези близько 80 чоловік. Потребують зубопротезування 419 чоловік зараз у нас, якби, потребують зубопротезування. Ну, ви повинні зрозуміти, що це заявлені. Тож лікарі кажуть, добре було б, якби в рамках програми фінансувалося і лікування пацієнта, а зубні протези були набагато якіснішими, адже від цього залежить комфорт використання та здоров'я ротової порожнини людини. Аби з'ясувати, чи передбачена програма зубопротезування для жителів Тячівського району, знімальна група звернулася до тамтешнього управління соцзахисту. Наша знімальна група прийшла до Тячівського управління соціального захисту населення, аби отримати коментар стосовно програми зубопротезування для різних категорій населення їхнього району. Однак говорити з нами тут відмовилися. Відтак, за інформацією звернулися до керівника відділу охорони здоров'я Тячівської РДА. Інформацію з приводу програми зубопротезування у Тячівському районі ми намагалися отримати і у начальника відділу охорони здоров'я. Однак і тут нам не пощастило. Іван Фабрицій, посилаючись на те, що немає бажання з нами розмовляти, у коментарі відмовив. Працює програма і на Хущині, але люди про неї знають мало. Не чув. Не чула я про такого. Не знаю, я не чув таке. Чув їм, та й дуже знаю, я сам пільговик. Он прийшов їм за пільгами протезувати зуби, дуже не боляти. Прийшов їм, каже, треба зняти рентген. Щоб зняти рентген, у нас нема, каже, такого. Як нема? Чого? О, нема, бо десь комусь віддали. Ідіть учасну. Скільки учасну? 160 гривень. То безплатне зубопротезування передбачає лише протезування недороговартісними матеріалами. Якщо вже, кажімо, металокераміка чи навіть композитне покриття, людина основне не платить, а лише за роботу покриття. Або, якщо раніше було протезування із золота або срібнопаладів із плави, то тоді вона повинна оплачувати. Програма поліпшення стоматологічного здоров'я населення розроблена на 2013-2017 роки і передбачає надання послуг зубопротезування пільговим категоріям населення Хущини. Згідно постанови Кабінету міністрів, пільгові категорії мають право на протезування, визначається, ну, підхід йде індивідуально до кожного хворого, який має право на протез. Значить, скеровується лікарем-стоматологом, який є на місці в селі,
якщо попадає людина до нього, там зазначається, скеровується в місто, в районну поліклініку. За 2017 рік у районному бюджеті передбачили на фінансування цієї програми 170 тисяч гривень. Закупка матеріалу, закупка всіх інструментів, то вже ясно, що вартість їх вища, і тоді, скажімо, вартість тої умовної одиниці, яку ми клеємо, набагато вища, і тоді за ту суму коштів ми набагато менше можемо запротезувати людини. Варто сподіватися, при наявності залишків коштів чиновники спрямують їх на програму пільгового зубопротезування, адже частка людей, які отримали ці послуги, дуже мізерна. На Закарпатті в рамках програми розвитку лідерського потенціалу, яка реалізується Британською радою, закарпатських лісівників відвідала делегація із Шотландії. Про програму, мету візиту шотландців та враження представників Об'єднаного Королівства від закарпатських лісів, що вони кажуть про роботу наших колег та чому їх зачарувала краса Закарпаття, дивіться в сюжеті далі. Візит британців в Україну та на Закарпаття, зокрема, проходив в рамках участі Національного лісотехнічного університету України місто Львів в програмі розвитку лідерського потенціалу у вишах нашої країни, яка реалізується Британською радою. Проєкт, поданий НЛТУ, передбачав навчання на робочих місцях, оскільки це дуже актуальна проблема для вищої школи. Причин, чому місцем проведення обрали саме Закарпаття, вдосталь. Найкрасивіші ліси. Вони дійсно представляють великий інтерес для дослідників з Великобританії. Тут зосереджена велика кількість підприємств деревообробної галузі. Ну і, можливо, тут люди, які відкриті для світу і готові співпрацювати. Головна мета британців – ознайомитися з веденням лісового господарства, а саме дубового в Карпатах. Делегація основна – це є науковці і працівники лісової сфери. Основною метою цієї поїздки є обмін досвідом. Вони прийшли подивитися на нас, ведення лісового господарства у нас в Закарпатті, і також поділитися своїми знаннями і практикою ведення лісового господарства в Англії і в Шотландії. Візит розпочали з Берегівського лісгоспу, що славиться своїми дубовими дібровами. 86% насаджень складає саме дуб. Тут гостей ознайомили з специфікою ведення санітарно-технічних руб та загальним процесом ведення лісового господарства у дібровах. Наших гостей більше зацікавило ведення лісового господарства, проведення посадок лісових культур, вирощування насіння, вирощування саджанців. У Берегівському лісгоспі проводиться освітлення, прочистки, порідження за насадженням. Оце їх більш цікавило. Як проводиться, які заходи проводяться, у скільки років, у скільки проводиться розміщення посадок, розміщення лісових культур, скільки вирубується. Гарне враження у лісгоспі на гостей справив вольєр з дикими тваринами. Олені, косулі, лані та муфлони непогано прижилися у Берегівському лісництві. На даний момент приблизна чисельність десь близько 320 голів копитних знаходиться. Тут є майже вже 40 оленів, є більше 80 козуль, більше 80 кабана, коло 120 ланів. Крім того, відвідали гості з Туманного Альбіону і деякі деревообробні підприємства для ознайомлення із процесом переробки сировини та виготовлення продукції з дерева. За словами шотландців, ведення лісового господарства в Україні їх приємно вразило. Ми приїхали, щоб побачити перспективи співпраці у лісовій галузі із Закарпаттям. Нам цікаво було ознайомитися з веденням лісового господарства у вас, а саме дубового, і можемо сказати, що воно доволі відрізняється від нашого, шотландського. Разом з тим, багато чому є повчитися від українських лісівників. Це мій перший візит в Україну, і тут дуже гарно. Всі привітні і гостинні. В ході відвідин я дізнався багато про дубові ліси, і можу сказати, що український дуб набагато кращий за наш, шотландський. Міжнародна співпраця розпочалася і в лісовій галузі. Не так давно Закарпаття відвідала делегація з Туреччини, що свідчить про залучення потенційних партнерів та інвесторів у наш край. Тож, любіть свій край та з гордістю діліться враженнями з іншими. Таким видався цей тиждень на Закарпатті. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу нашого каналу та заходьте на наш сайт. Наразі я прощаюся з вами. Тільки добрих новин бажаю. Тримайтесь.